Норму споживання газу зменшено. Стосується це тих, у кого немає лічильників. Уряд ухвалив рішення про встановлення норми в межах 3,29 кубометри газу на одну особу на місяць. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман нагадав, що норма в такому розмірі була встановлена у 2016 році. Проте за рішенням суду її скасували і в дію вступили старі збільшені розміри споживання. Нагадаю, в грудні споживачам газу без лічильників надійшли рахунки за блакитне паливо із донора. Рахуванням «Нафтогаз» закликав людей, які масово отримують завищені платежі, направляти відповідні скарги на урядову гарячу лінію.